14 грудня в Україні відзначають День ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Вшанували пам'ять героїв і в Луцьку. Урочистості почали з панахиди поблизу пам'ятного знаку чорнобильцям на меморіалі. І прийми їх до блаженного життя біля тебе, чоловіка любче. Валентин Шишкевич та Степан Горбач боролися з наслідками найбільшої екологічної катастрофи сучасності в самому її епіцентрі. Події 35-річної давності, кажуть, пам'ятають, наче це було вчора. Вибору не було. Мене забрали, приїхали, я робив тут на набережні на ескаваторі. У п'ятницю мене забрали, звідти завезли в 20-го, до 20-ї школи, воєнкомат, Гнідаву. Я прийшов в комісію, так, ну. І забрали на ранок на 8 годин воєнкомат обласний, завезли в Ковель, з Ковеля повезли по Варшавці, завезли в Новорадчу, там переділи воєнну форму. І на другий день в город Чорнобиль, в медучилище, я возив хлопцям на Прип'ять і на пляж їсти ескаваторщикам. Я був там 10 днів, приїхав в полк і почав їздити на сам реактор. То ми були так, на верші кришу знімали на третьому реакторі. Потім знімали на машинному відділенні, а вже пізніше, то в третій реактор до четвертого там мили, там робили секунди. Моя задача була – це погрузка автомобілів ескаваторами, які були в кар'єрі біля 5-6 градильні, який мав встроїтися ще один блок Чорнобильської атомної електростанції. І починали засипати рижий ліс від трансформаторів там одразу за атомною, а атомну засипали, там промплощадка була, де лежали будівельні матеріали, копали котловани, хоронили, а зверху засипали піском і засівали травою. Так само атомну. Потім асфальт, якщо там був, по-новому засипали піском, щебнем і асфальтом, щоб зменшити фон. Чоловіки розповідають, не було жодного року, аби вони не прийшли вшанувати загиблих та постраждалих ліквідаторів в Чорнобильській трагедії. Кожен рік, весна і осінь, да. Ще ні одного разу не було. І на день аварії, і на день ліквідатора. Але щоб вони як забирали, щоб вони зараз нас так уважали, як вони тоді забирали. Так. Прийшов після обіду, комісію пройшов, на другий день вже повезли. Все. А зараз ніхто нікому не потрібні, був ще нікому. Голова громадської організації «Союз Чорнобиль України» Федір Рузак розповідає, що нині на Волині залишилося менше 2000 ліквідаторів. І додає, що увага влади до них нині залишає бажати кращого. Сам закон, він порядочний, але з часом мало поміняли там статті. От у 84-му році друга-третя категорія, діти відмінили санаторно-курортне лікування. Ну також прикрутили державне квартирне забезпечення. Трохи обідно, знаєте, хлопці другої категорії не мають права їхати, ну хоч би оздоровитися там в будинок отдыху, хоча б щось би таке. Ще хлопці до сих пор з 90-х років стоять на черзі, хоча в чинному законодавству пише, що від дня постанови на чергу в течение року повинна була надатися квартира, а вже більше 20 років. Тим часом на сайті уряду зазначили, що в держбюджеті на медичний та соціальний захист ліквідаторів ЧАЕС у 2022 році передбачили майже 3 мільярди гривень.